Зимуренко. Фінтить, але помиляється в цьому моменті. Перехоплення вже 2-1. Небезпечно. Удар! І після Зимуренко. Фінтить, але помиляється в цьому моменті. Перехоплення вже 2-1. Небезпечно. Удар! І після просто дива м'яч облизав стійку воріт Земана і вилетів на кутовий. На щастя для футболістів Земана. Зараз можливість для Власенко на місці. Це може вихід 1-1. І знову чергову нагоду втрачає. Да, з далекої відстані! Вмикнули дуже великий пресинг футболістів зелених кольорах. Зимуренко може сам пробити. Так, пробиває! Все ж таки м'яч залітає в сітку воріт. Штрафний для Земана, удар. Удар за меж! І рахунок стає 2-2. Рахунок 2-2. Нагадаємо, що на 7-й хвилині Павло Ахмедов відкрив рахунок цьому поєдинку. Наче Мітін. Можливість для удару і... І вже контратака. 3-1. 3-1. Можна забивати удар і... Це покер. Покер Павла Зимуренко. Удар з далекої відстані. Куліний задає удару, сильно потужного удару і... Намагалися повністю... розхитати захисників і голкіпера. Вже контратака. Лунезей. Удар! 4-4. Закидані вперед. Удар! Небезпечно! Удар! Так, Зимуренко міг